На цих змаганнях Хмельницьку область представляли наступні клуби: ФСТ «Динамо», Академія «Дамаск», спортивний клуб «Греплінг Красилів» та спортивний клуб «Шепетівки» і спортивний клуб «Кам'янець-Подільського». В загальній кількості наші спортсмени здобули 4 перших місця, 9 других та 6 третіх. Ці змагання були відбірковими до чемпіонату світу, який відбудеться у Казахстані через 2 місяці. На наступний рік Федерація греплінгу та панкратіону запланувала в Хмельницькому проведення чемпіонату України. А так у нас постійно відбуваються чемпіонати області, чемпіонати міста Хмельницького, чемпіонати міста Красилів, міста Кам'янець-Подільського.